хочу привітати кожного з учасників форуму. Дуже радий, що відгукнулись. Зараз зал повний. Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день нам потрібно знайти нові форми взаємодії та розвивати подальше співпрацю з громадами. Ми намагаємось зробити абсолютно прозорими всі кроки в нашому місті. Зараз ми відкрили мерію, зробили громадський простір. Ми зробили відкритими всі комісії, на які запрошуємо представників громадськості, активістів, журналістів. Минулого року ми зробили можливість розподілу громадою 50 мільйонів гривень на втілення проєктів в рамках столиці бюджет участі. Ті, які мають найбільші пропозиції, які отримують більше голосів, іде фінансування цих пропозицій вже з бюджету міста. Ми втілили систему «Прозорий бюджет», який абсолютно відкритий. Всі надходження, всі витрати знаходяться онлайн. Кожен може подивитись і отримати всю інформацію від з київського бюджету, не тільки бюджету Київської міської адміністрації, районних адміністрацій, дитячих садків, шкіл і кожного будинку. На сьогоднішній день в нашому місті зареєстровано близько 14 тисяч громадських організацій. Це велика кількість, і це показує, наскільки громада активна, наскільки громада приймає участь і хоче брати участь в управлінні містом. Декілька днів тому ми презентували оновлений велотрек, найстаріший велотрек в Європі. Завдяки громаді він був відстояний для того, щоб його не забудували, не зруйнували парк Наталка. Завдяки громаді цей парк був повернутий. Там нічого не збудувалося. Я впевнений в тому, що ми також маємо змінити формат комунікації з громадськістю. І відверто хочу сказати, не всі чиновники працюють як потрібно, і їх потрібно навчити допомагати, налаштовувати на ефективну роботу з громадськими організаціями. І сподіваюся, що на цьому форумі ми зможемо значно вирішити різні форми взаємодії. Зараз 7 м'ян загиблих на Майдані. 5. Але якщо є альтернативний учасник повністю... Сьогодні як не зустрічився? Неофіційно, так. Неофіційно, так. Ну, ми прошу з вашого дозволу, пане Віталію, щоб це була така зустріч без краваток. Тим бачиш, що у нас дійсно знімає. Знімає? Так, знімає.